Старі книжки повторюють, що орієнтували старі агрономи уторія, що за нашу агроекологійну словія оптимальний термін за яшенську шатву жита від 5 по 25 октобер, але пременка хвилі в останні 20 років тото правило уж демонтувала, і ясно, що і жита по шаті по 15 новембер можуть дати успішний урожай. По конец першої декади або посередок новембра пошати жита не буду мати редукований урожай, а после того терміну може бути добре, але частіше подло. Не добра ані вчасна шатва, бо таке в час зідзене жито знаю нападат уші і цікади, окреме на полях, коло хторих єст непокошених коровчох. Пошатого жита, кет хвиля до шлебодзі, пре добру откупну ціну будзе випатра надость. Але чи і урожай буду добрі, велі веряження буду, пре драстичне подракшення штучних гноїв. Високі ціни штучних гноїв ніхто не очікував, окреме тих файтів гною, які фах препоручує, з ознагашену фосфорну компоненту. По моїм, ціни подвігнуті без правої причини. То і патра гір, торговців і увожніках. Держава більше мушела задуматися над фактом, що ми не маємо ані одну домашню фабрику гною, всіцько увожимо, а требало би мати голем 50% власної продукції. То чешкий проблем за тоту шатву. То чешки проблем і за слідуючу ярню шатву, понеже порасти не буду достатньо вкладатися до гноєння. Та ані не можу очікувати успішний літній і ясенський жатві 2022 року.